Косівщина проти Червоного. У черговому турі чемпіонату Сумського району з футболу календар звів дві команди, що всерйоз претендують на медалі. Олімпік з Червоного гостював у Косівщині. Напередодні зустрічі ці колективи розділяли 4 очки. Докладніше про центральний матч туру розкаже Антон Проценко. На полі селища Косівщина зійшлись у двобої два давніх принципових суперники – футбольний клуб «Косівщина» та «Олімпік» із села Червоне. Технічної гри в один дотик не було, а ось справжньої чоловічої боротьби вистачало. Перемога для обох на вагу золота, але тренери ставляться один до одного толерантно. В принципі, десь на одному рівні обі команди. Команда Красного села, наша косівщинська команда. В принципі, ми завжди перші, другі, треті. Наші друзі, суперники постійні. Попри те, що Косівщина минулого року вже ставала чемпіоном району і цього року знову має великі шанси повторити успіх, у стані гостей цього матчу панувала впевненість у результаті. Косівщина на другому місці, ми на третьому місці, тому боротьба зараз напряжена. Я думаю, достойна суперників друг друга. Звісно, ми тільки граємо на перемогу і нам потрібна тільки перемога. На гостьовий матч завжди зі своїми вболівальниками. Така традиція команди села Червоного. Я болею Красное село. Это самая лучшая команда, вы понимаете? Лучшей немає в області в нас. Олімпік стане чемпіоном. Болельщики Олімпіка села Червоного. У нас команда вищий клас. Були два рази кубок брали, чемпіонами були району. Уже в першому таймі гравцям Олімпіка вдалося забити такий важливий м'яч у ворота господарів. І багаточисельні вболівальники Косівщини продовжували гнати своїх вперед. Не втрачали надію на позитивний результат. Хочеться вірити, щоб команда Косівщини сьогодні перемогла. За команду села Червона житель села Косівщини грає. Але не судилося. У рівній грі перемогу здобула команда «Олімпік» із рахунком 2-1. І саме вона продовжує запеклу боротьбу за чемпіонство далі. Антон Проценко, Андрій Геращенко. На часі спорт.